перший бал в облдержадміністрації 2 роки тому був присвячений Дням Європи. Наступний – безвізовому режиму з ЄС. Благодійна складова в обох заходів була однакова. Кошти збирали для допомоги Вільшанському дитячому будинку-інтернату. Саме будемо такий соціально уражений – це Вільшанський дитячий будинок. Це де люди обділені і Богом, і людьми, і судьбою, і всім. Там нема шансів на усиновлення і тому подібне. Тому вже третє ми проводимо такі благодійні аукціони, щоб допомогти даному дитячому будинку. Протягом години у фоє головної адмінбудівлі Закарпаття виступали симфонічний оркестр обласної філармонії та її соліст Олександр Садварій, танцюристи Закарпатського народного хору і клубу «Грація», а також студенти Ужгородського музичного коледжу. Гості балу долучилися до танців, але, кажуть, прийшли в першу чергу, щоб допомогти дітям. Прийшли відвідати цей благодійний концерт, мається на увазі не концерт, а бал. Для того, по-перше, щоб користатися нагодою, допомогти все-таки діткам, які дійсно потребують уваги нашої і любові, і заодно насолодитися цією приємною подією. Хотіли долучитися до допомоги дітям. Будемо зараз приймати активну участь у аукціоні. Зараз в інтернаті у Вільшанах Хуського району 172 людини. З них 48 неповнолітні, решта віком до 35 років із важкими хворобами. Завдяки двом попереднім благодійним аукціонам для них придбали реабілітаційне спортивне обладнання та інвалідні візки. Цього року заклад отримає новий інвентар для розвитку творчих здібностей у дітей. Фінансування в основному на харчування дітей, на їхні матеріально-побутові потреби здійснюється за рахунок обласного бюджету, але, звичайно, вагомий внесок у розвиток цього закладу здійснюють і спонсори, які є і в межах України, і, зокрема, з Європейського Союзу, які допомагають закладу розвиватися, покращують його матеріально-технічну базу. Пожертви збирали двома способами. Можна було поповнити скриньку біля спеціальної фотозони або придбати лот на благодійному аукціоні. Там продавали твори вихованців Вільшанського інтернату та Ужгородської дитячої школи мистецтв. Одним із найдорожчих став вишитий бісером ведмедик. Окей, 15 буде більше? 15 500. 15 500 за ведмедика ручної роботи, який робив хлопчик. Так, робота бісерна. Андрій Дюгов робив його, 15 500, поки що остання ставка Геннадія Геннадійовича. 15 500, раз, 15 500, два, 15 500, продано, не знайди. За підсумками благодійного заходу зібрали понад 177 тисяч гривень.